Мене звати Євген Клопотенко, і сьогодні ми продовжимо наші уроки зі здорового харчування за підтримки Швейцарії та дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Сьогодні ми разом з лікарем-дієтологом Оленою Зінченко. Привіт. Поговоримо про те, як приготування продуктів впливає на їх корисність для нашого організму. Олено, у мене дилема. От скажи, у чому краще приготувати картоплю? В сковорідці чи в кастрюлі? Насправді, і сковорідці, і каструлі знайдуться застосування. Однак, варити або смажити треба правильно, щоб максимально зберегти поживні речовини тієї ж картоплі та отримати більше користі від готової страви, аніж шкоди. А що це означає? Все дуже просто. Картоплю смажать, як правило, на великій кількості рослинного або тваринного жиру. Ця кількість більша, ніж там, яку зазвичай додають до вареної картоплі. Більш того, при смаженні завжди є ризик перегріти олію, в результаті чого утворюється акриламід, який є небезпечний для здоров'я людини. При кип'ятінні та готуванні їжі на пару акриламід зазвичай не утворюється. А які способи приготування тих чи інших продуктів ти порадиш, щоб максимально зберегти їх користь? Картоплю краще відварюйте або запікайте, а не готуйте смажену або фрі. Рибу запечіть в мультиварці, а не смажте на олії. Приготована в мультиварці або на пару риба краще зберігає омега-3 жирні кислоти, ніж смажена. Курку або м'ясо протушкуйте з овочами, а не смажте відбивні до обгорілої скоринки. Фрукти та овочі, які містять велику кількість вітаміну С, наприклад, перець, ягоди, споживайте в сирому вигляді. Навіть брокколі, яку ми звикли варити, можна спробувати додати до салатів у сирому вигляді, попередньо порізавши її на окремі шматочки та обдавши окропом. Кип'ятіння знижує вміст вітаміну С більше, ніж будь-який інший спосіб приготування. Наприклад, брокколі, шпинат можуть втратити до 50% або більше вітаміну С при варінні. Тож, краще обрати приготування на парі. Ти мене переконала, але сьогодні я пропоную сковорідки і кастрюлі лишити в спокій. То що, сьогодні нічого не будемо готувати? Ну як це? Я можу нічого не готувати. Звичайно, будемо. Просто сьогодні ми скористаємося звичайною мультиваркою. І приготуємо печеню в мультиварці з картоплею, морквою, куркою та одним секретним інгредієнтом. Але який це буде інгредієнт, я скажу трішки згодом. Залишайтеся з нами. Для цього рецепту нам потрібно почистити картоплю, моркву і цибулю. Все нарізати. Нарізка в цій страві має велике значення. Для того, щоб овочі приготувалися вчасно, треба нарізати їх досить великими ось такими шматками. І моркву, цибулю, і картоплю. Ось так, бачиш? Цибулю можна взяти і розрізати на 4 частини, але важливо, щоб цибуля була не велика, а середнього розміру. В нас виходить так, що всі овочі мають один розмір – цибуля, картопля і морква. Подивись. Це просто супер, що ти обрав мультиварку. Мультиварка ідеальна для приготування, тому що їжа готується тривалий час, а пара, що утворюється в щільно закритій ємності, знищує бактерії та робить їжу безпечною для споживання. Мабуть, тут варто розказати нашим глядачам про те, як розпізнавати, щоб продукт приготувався. Особливо це актуально по відношенню до м'яса, бо ти не знаєш, коли м'ясо готове, а коли ні. Уважно подивіться на готовий продукт. Готуючи фарш, цілу курку або фаршироване м'ясо, ви не маєте бачити ніякого рожевого м'яса. А соки мають бути чистими, прозорими, а не рожевими. Під час приготування, під дією високих температур, бактерії гинуть, і їжа стає безпечною для споживання. Доводьте такі страви, як супи та печені, до кипіння. Майже всі бактерії, що викликають харчові отруєння, гинуть за температури 70 градусів. Приготуйте на високій температурі стейк – це цілі шматки червоного м'яса, оскільки бактерії в основному знаходяться на поверхні. Готуйте рибу до тих пір, поки її м'якоть не стане легко відшаровуватись за допомогою виделки. Чудово, але не завжди можна все відварювати і тушкувати. Є страви, які потребують обсмаження. Як смажити на пательні так, щоб не нашкодити нашому здоров'ю? Використовуйте сковорідки з антипригарним покриттям. Так ви зможете готувати їжу без використання жиру. Якщо у вас звичайна сковорідка і ви смажите на олії, уважно стежте за тим, щоб олія не перегрівалася і, Боже, збав не диміла. Якщо перегріти, наприклад, то що може статися? При сильному нагріванні молекули олії розпадаються, вона починає горіти, ставати гіркою, втрачати поживні речовини та виділяти дим. До того ж, висока температура руйнує корисні жирні кислоти, які є в олії. Тому,
Якщо випадково не догледіли і ваша олія на сковороді почала диміти, краще позбудьтесь її і почніть готувати спочатку на чистій і неперепаленій олії. Не використовуйте для смаження олію, якщо вона має поганий запах, зберігається занадто довго і може окислитись або згіркнути. В такому випадку вона матиме виразний смак і її слід позбутися. Не використовуйте повторно олію, на якій готували раніше. Термін придатності після відкриття пляшки будь-якої рослинної олії становить не більше 3 місяців. Тож я рекомендую купувати олію в менших ємностях, щоб завжди мати свіжий продукт. І зберігайте її в темному прохолодному місці, щоб вона довше лишалася свіжою. А яку олію краще використовувати для смаження? Використовуйте для смаження або запікання олію з високою температурою нагрівання. Наприклад, олію соняшникову, оливкову олію першого віджиму, з виноградних кісточок або кукурудзяну. Олії з низькою температурою димлення, такі як оляна олія, можуть швидко втратити смак і структуру при сильному нагріванні. Тому їх краще використовуйте в заправці до салатів. Ну, я думаю, ми можемо далі продовжити готувати. Для цього овочі, які я вже нарізав, перекладаю їх до мультиварки, але попередню мультиварку змащую олією. Далі перекладаю туди курячі стегенця і додаю аромату. Те, що зробить нашу страву ароматною, це чебрець або тим'ян, це лавровий лист, духмяний перець і наш секретний інгредієнт – лимон. Лимон до печені? Так, він надасть і гарний аромат, а також ту кислинку, яка нам потрібна. Далі я додаю дрібку йодованої солі і ставлю все тушкувати на 1 годину. Мультиварка – це гарна заміна при готуванні на пару. Але якщо у вас немає мультиварки, то приготуйте чудові котлети на пару в духовці. Для цього треба лише додати у ємність з сирими котлетами трішки води, накрити все фольгою і запекти у духовці. Приготування на пару – це, до речі, безпечний і корисний спосіб приготування їжі. Продукти, приготовані на пару, зберігають значно більше вітамінів і корисних мікроелементів. Ми вже поговорили, при якій температурі готувати ту чи іншу їжу, щоб вона була безпечною і навіть яку олію краще використовувати. Але ти знаєш, в мене є ще одне запитання, бо без питань я просто не можу. Які продукти мають термічно оброблятись? Для нашої безпеки продукти тваринного походження – яйця, м'ясо, рибу та молюски – мають бути термічно оброблені. Якщо вони не пройдуть термічну обробку або вона недостатня, такі продукти можуть містити мікроби, такі як сальмонелла, що викликає харчове отруєння. І лише крихітний шматок їжі з токсином ботулізму може викликати параліч і навіть смерть. Сальмонелли особливо небезпечні для вагітних жінок, людей старше 65, дітей до 5 років і людей, які приймають імуносупресори. А яка саме їжа може бути такою небезпечною? Заразитися сальмонельозом можна, вживаючи сирі і недоварені яйця, термічно необроблене, недоварене чи недосмажене м'ясо, немиті ягоди й овочі, зелень, а також непастеризоване молоко та інші непастеризовані молочні продукти. Не їжте і навіть не куштуйте сире тісто, включаючи тісто для печива, та інші продукти з сирими яйцями або сирим борошном. Непроварене борошно та яйця можуть містити кишкову паличку, сальмонели або інші шкідливі бактерії, що викликають отруєння. Тримайте сире тісто подалі від дітей. Після контакту з борошном, сирими яйцями та сирим тістом ретельно вимийте руки, робочі поверхні та посуд. Готуючи домашній майонез чи тірамісу, будьте обережні, оскільки в таких стравах міститься сире яйце. Бактерії, що присутні в шкарлупі та всередині яйця, можуть викликати харчове отруєння. Використовуйте тільки свіжі яйця. При купівлі звертайте увагу на термін придатності, а перед використанням ретельно їх помийте. А як ще можна запобігти харчовим отруєнням? Не їжте сире або недоварене м'ясо. Як перевірити готовність м'яса, ми вже сьогодні розповідали. Будьте обережні з вживанням сирої риби, молюсків. Краще надайте перевагу запеченій або відвареній рибі. Замініть непастеризоване молоко на пастеризоване. А як щодо консерв і загалом до консервування? Я впевнений, що всі наші глядачі бодай раз в житті влітку консервували огірки чи помідори. А чи може бути консервування повністю безпечним способом збереження продуктів? Так, якщо дотримані усі технології і рецептури. Але майте на увазі, якщо домашнє консервування не виконується належним чином, ваші домашні консервовані овочі та фрукти, а також інші продукти, включаючи м'ясо та морепродукти, можуть викликати ботулізм. Перевірте консервацію перед вживанням. Домашні консерви та куплені в магазині продукти можуть бути заражені токсинами або іншими шкідливими мікроорганізмами. Якщо тара протікає або здута,
Тара виглядає пошкодженою, при відкритті тари вихлюпується рідина або піна, або їжа знебарвлена, зацвіла або погано пахне. А як зберегти їжу так, щоб вона не стала небезпечною після приготування? Зберігайте готову їжу в холодильнику, коли вона повністю охолоне. Завжди зберігайте приготовлену їжу окремо від сирої їжі, особливо сире м'ясо, птицю та рибу. Переконайтеся, що вся їжа накрита або запечатана. Приготовлену їжу можна зберігати в холодильнику протягом кількох днів. Якщо ви хочете довше зберігати приготовлену їжу, заморозьте її відразу ж після охолодження. Якщо вам потрібно тримати їжу в теплі, тримайте її при температурі, що перевищує 60 градусів. Не залишайте приготовлену їжу при кімнатній температурі більше, ніж на 2 години. Не розморожуйте продукти при кімнатній температурі. При кімнатній температурі мікроорганізми можуть розмножуватись дуже швидко. При температурі нижче 5 градусів або вище 60 градусів процес їх розмноження сповільнюється або припиняється. Відчуваєш, який гарний аромат, як класно пахне наше печення? Так, чудовий аромат. Я думаю, що наші глядачі вже дізналися, як безпечно готувати продукти. А як їх обирати? Овочі та фрукти корисні зібрані на піку стиглості та зрілості, тобто сезонні. Період осені-зими – це коренеплоди. Весна-літо – зелені овочі та зелень. Обирайте листову зелень та інші овочі та фрукти, які не мають синців та пошкоджень. Однак, не забувайте про замороження. Заморожені овочеві суміші чи фрукти зберігають всю поживну цінність. Якщо ви купуєте продукти в магазині, переконайтеся, що попередньо нарізані продукти, такі як салат в пакетах або нарізані фрукти та овочі, зберігаються в холодильнику або на льоду в магазині. Відокремлюйте продукти від сирого м'яса, птиці, морепродуктів та яєць у своєму кошику, продуктових пакетах та холодильнику. А вдома як вони повинні зберігатись? Зберігайте листову зелень, салати та всі попередньо нарізані та упаковані продукти в чистому холодильнику з температурою 4 градуси або нижче. Використовуйте за можливості окремі обробні дошки та посуд для сирого м'яса, птиці, морепродуктів та яєць. Після кожного контакту з сирим м'ясом чи рибою мийте посуд, обробні дошки та кухонні поверхні гарячою мильною водою. За розмовами печення приготувалось. Дістаємо її з мультиварки і будемо куштувати. До речі, ви можете в здоровий спосіб покращити смак їжі за допомогою спецій і трав. Наприклад, додайте до страви свіжу зелень чи сушені трави, наприклад. Також добре смакуватиме сушена гірчиця, сушені овочі та фрукти, такі як гриби, помідори, чілі, вишня, журавлина мають більш інтенсивний смак у сушеному вигляді, ніж у свіжому. Додайте їх, коли хочете насолодитися смаком. А зараз нам треба скуштувати все. Виделка ось там. Прошу, куштуй і кажи свою думку. От мені важливо, щоб ти сказала, як працює тут гарно лимон. То, що все корисне, я думаю, це очевидно. Дуже смачно. А ще лимон. Лимон відчуває, що кислинку, ось такий гарний аромат. Відчувається так. Клас, обожнюю. Ти поки доїдай, я хочу тобі подякувати за те, що ти завітала, розповіла про важливі принципи і моменти, які допоможуть людям бути здоровішими. Отож, давайте бути здоровими і до зустрічі. До зустрічі.